Перший бутичанин. Ні, чекай, по ньому махається неправильно. Добре, а тепер з усмішкою. Ясно. Добре. Можна? Не буде щастя. Пані, ми вам рекламу зробимо. Ніяк. З вайфаєм чи Марічко, стоїмо двоє. Я балакую, але стоїмо двоє. Просто так поулибатися не вийде. А то мені казати вирав, бо я просто так посміятись вирішив. Є, зняв. Ладно, не віддам, що шапка моя. Ні, вже треба відібрати. Шапка моя. Сказали відбирати. Казали відбирати. Все, я її наговорю. Пробуємо? Почекайте. Там роком Різдвом Христовим. Я ні. Гарно, чітко, щоб було. Питає.